За ініціативою гуманітарного штабу Ріната Ахметова «Допомогти вижити». Ми поставили дітям прості запитання. Що потрібно для щастя? Мамо, тата, браті, сестри. Що є у кожного чоловіка, це деньги. Що в тебе є для щастя? Тільки мама і папа. У мене є друзі. Дом. А якби твій дім зник? Жили б на вулиці, грязні були. Я би себе плохо чувствував. Не хотілося б жити. Що робити, якщо людина залишилася без дому і сім'ї? Стати їм другом. Якийсь одяг приносити. Приложити їй якусь вкусняшку. Хто має цим людям допомагати? Зрослі. Це може бути любой. Всі люди, які є на землі. Більше 500 тисяч дітей за лінією зіткнення потребують допомоги. Діти розуміють. А ви? Второй день отвода тяжелой военной техники в Донецкой области. Вслед за Дебальцевским направлением сегодня танки убирают с Мариупольского. Как бронетехника уходит в тыл, видели наши корреспонденты. Очередной этап отвода вооружения начался утром. Первыми на новое место дислокации отправились танки. Валерий провел на Донбассе уже полтора года. Мужчина уверен, боевых действий больше не будет. Машину мою я поехал на своей машине. Разбомбили, с Дебальцева выходили. Почти все эти танки прошли самые горячие точки Донбасса. Надо будет, он свою миссию исполнит. А экипаж, мы к нему привыкли. Это, ну, уже чувствуем его. Мы втроем, как один механизм вместе с своим танком. Большая часть пути – это полевые дороги. Один раз колонна пересекает трассу Донецк-Мариуполь. Чтобы не повредить дорожное полотно, под гусеницы подкладывают специальные защитные ленты. Вооружение отводят в тыл на 15 километров. Военные уверяют, в случае необходимости техника вернется на передовую в течение часа. Хвилюватися, що танкові підрозділи не своєчасно не вийдуть до визначеного району для виконання бойових завдань, це невірно. Все прораховано, час скоректований, задачі маршрути скоректовані, і особовий склад готов до виконання завдань. Просто трохи перемістили з одного місця в інше. За перемещением техники наблюдают представители ОБСЕ. Куда именно отводят танки, не говорят. Но военное командование уверяет, для боевых машин уже подготовили укрытие, а для бойцов обустроили быт. Повна підтримка військовому де. Знайшли місце, де є стаціонарні будівлі, які зараз дообладнують опаленням військовим. Ну, я скажу, що міні-люкс таки є. На следующей неделе военные начнут отводить противотанковые пушки «Рапира» и минометы. Все вооружение, согласно минским договоренностям, от линии разграничения должны убрать до конца месяца. Александр Давиденко, Татьяна Уралова, специально для телеканала «Донбасс».